ви повинні для себе окреслити, що для вас комфортне життя. Витрачати гроші треба, тому що, по-перше, це приносить деякою мірою задоволення. Це повинно бути підлаштовано під те, скільки ви заробляєте, яка у вас зараз ситуація, які у вас фінансові цілі. Все одно потрібно буде цей кредит якось виплачувати. Жінки вже починають більше і цікавитися цією сферою. Тобто, коли ви будуєте свій капітал, ваші кошти повинні в цей капітал звідкись приходити. Якщо ти зустрінеш прибиральника десь, ти навряд чи подумаєш, що в нього там якийсь мільйонний капітал. Всім привіт! Я вас вітаю сьогодні на своєму каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні ми говоримо про те, що так люблять всі. Ми будемо говорити про гроші, про фінансову незалежність. Ми будемо говорити про те, як правильно витрачати, як формувати свій бюджет та як правильно розпоряджатись ним. А також важливо ми будемо говорити про те, як не робити імпульсивних покупок. І сьогодні в мене у гостях експертка з фінансової незалежності Даша. Зустрічайте Даша, фінансистка з гострим розумом і глибоким розумінням грошей. Вона щодня працює з цифрами, але її головна суперсила – навчити тебе не просто заробляти, а грамотно керувати своїми фінансами. Вона створила власну систему та бюджетний шаблон, який допоміг сотням людей навести лад у гаманці. Гроші – це не магія, це стратегія. І Даша покаже, як її будувати. Твій фінансовий апгрейд починається вже просто зараз. Поїхали! Привіт, Даша. Привіт, дуже приємно з усіма вами тут бути і дуже рада поділитися своїми знаннями. І також сподіваюся, це буде корисно вам у будуванні вашої фінансової незалежності та вашої фінансової свободи. Супер, дякую, Даша, за представлення. Я тебе також рада бачити в себе в гостях на каналі. Я дивилась твій інстаграм, бачила, що в тебе був дуже важкий шлях. Сюди 8 років назад ти приїхала в Канаду, і я б сказала, що ти навіть побудувала сама себе взагалі з нічого. Ну, в якомусь сенсі можна сказати і так. Насправді 8 років тому я переїхала сама в Канаду, і мені тоді було ще 17 років. Тобто такий в Канаді це досить цікавий досвід, тому що ти, коли неповнолітній, це зовсім відрізняється від того, коли ти вже можеш якось більше сам керувати своїм життям. І я переїхала саме в університет, і спочатку я тут жила в Вінніпезі. Для тих, хто нас дивиться, я знаю багато хто з українців в Канаді живе саме в тому місці. Я провела там рік, зрозуміла, що нема там таких можливостей, як і в інших містах, і після цього переїхала в більше місто і перевелася в університет. І досить багато, я думаю, на той час я також робила своїх власних фінансових помилок, і особливо на той період, коли в мене з'явилися свої перші якісь дорослі гроші, і хотілося їх якось витрачати і на себе. І, мабуть, тоді вже я, коли виписалася з університету, і в мене була прямо моя перша робота, і я Яка була перша робота? Я взагалі в університеті вчилася на 2 спеціальності. Я закінчила бізнес-школу тут в Монреалі. І перша моя спеціальність – це менеджмент бізнес-технологій. І друга моя спеціальність – це бухгалтерія. І після виходу з університету я працювала в одній великій компанії в Big Four в IT-аудиті. Тобто ми робили аудит IT-систем для різних компаній. Так, і після цього я працюю в консалтингу, тобто наразі це більше Management Strategy Consulting, і я допомагаю в тій команді, ми допомагаємо компаніям великим, середнім, які намагаються зростати неорганічно, наприклад, не просто придумати якийсь свій товар і його зробити, і його просунути, але без цього вони купують іншу компанію, яка, можливо, вже такий товар має, і таким чином вони неорганічно зростають. Тобто ми допомагаємо компаніям в пошуку, в execution цих транзакцій, і також в інтеграції цих компаній. І таким же чином для тих компаній, які хочуть продати якусь свою частку, ми також їм цим допомагаємо. Тобто досить великий такий exposure, як би мовити, до всього фінансового та бізнесу процесу, тому що досить, якщо ви виявляєте, одна велика компанія купує іншу, досить багато речей. Про які цифри ми взагалі говоримо? Найбільша транзакція, над якою я працювала, сама транзакція була більше 14 мільярдів доларів. І це канадська компанія викуповувала частину американської компанії, і досить велика інтеграція була, яка
досі проходить, тому це не робота одного дня чи одного місяця, це займає у компанії роки, але ми саме працюємо на стадії, де ми допомагаємо зі стратегією та в цілому побудовою цього процесу для них зрозуміти, що їм потрібно робити далі та як їм зрощувати свій бізнес тепер з цією покупкою. Крім твоєї основної роботи, ти ще проводиш консультації з клієнтами, наприклад, з інстаграму, які до тебе приходять, з приводу побудування бюджету. Який в тебе підхід до цієї роботи, як ти спілкуєшся, як ти починаєш з клієнтами свою роботу? З чого ви починаєте? Тобто підхід для кожного дуже індивідуальний, тобто в мене немає такої однієї структури, як ми з кожною людиною працюємо. Тобто в мене більше процес, ми спочатку людина заповнює окрему форму з питаннями для мене, щоб я зрозуміла краще, що вона саме хоче від цієї консультації. До того, як ми навіть запланували нашу консультацію, ми вдвох виділяємо один-два запити, тобто цілі, які ми хочемо досягти за ось цей період нашої роботи разом. Тому це досить залежить від ситуації. Звичайно, є якісь ніші такі, які у багатьох людей вони однакові або схожі, але, звичайно, кожен єдиний запит різний, тому адаптую його під кожну людину. І наскільки відсотків, нехай так, вдається заощаджувати якби бюджет індивідуально, там або, наприклад, сімейний, там щомісячно або щорічний? Тобто ми доходимо до цілі 20% для я не консультую на зараз сім'ї наразі, а от більше індивідуально, то до 20% ми доходимо. Але навіть цікавий факт того, що найбільша проблема у людей – це навіть не те, що вони не можуть зберігати, це знаходження балансу, тому що у багатьох людей, якби з мого досвіду, я вже знайшла, є група людей, які вони дуже активно зберігають і нічого не витрачають на себе, і паралельна група, та яка дуже активно витрачає і нічого не зберігає. Тобто в кінці кінців це такі вже намагання знайти того балансу, де людина і витрачає на себе, і в той же час може щось зберігати і якби не хвилюватися так про своє фінансове майбутнє. Тепер про це поговоримо докладніше, тому що, як ти сказала, дуже багато вже людей, у яких є проблеми або неправильно витрачають, або неправильно зберігають. Чому взагалі люди не можуть відкладати гроші, і навіть коли вони заробляють достатньо, наприклад, $100 тисяч в рік, нормальна сума достатня для кожного, для кожної людини середньостатистичної. Чому не вистачає духу, не вистачає сил накопичувати, зберігати гроші? Тут дві сторони однієї медалі, тобто є психологічна сторона, є також структурна сторона. Найперше, що я пояснюю всім, з ким я працюю, це те, що фінанси – це структура і фінанси – це дисципліна. Тобто, якщо ви не знаєте про свої фінанси, скільки у вас зараз на карті, скільки у вас збережено, скільки у вас, можливо, там кредит на кредитній карті зараз, тобто ви не можете контролювати те, що ви не знаєте. Тобто, щоб дійти до точки Б, де ви вже можете відкладати, вам потрібно дуже гарно розуміти свою точку А. Тобто це якийсь такий аудит, можна сказати, своїх фінансів. І чому людей не виходить відкладати, це з великої точки зору, це тому, що в них немає системи, як це потрібно робити кожного місяця. Тобто, в кінці кінців, багато хто каже, що вести свій бюджет, це про обмеження, це про те, що ти собі там не можеш щось дозволити. Але я намагаюся донести людям, тому що бюджет – це не про те, що ви собі не дозволяєте щось, це про те, що ви берете свої фінанси під контроль, і ви собі кажете, що я можу і відкладати, і там виплачувати якісь свої борги, якщо у вас вони є. І в той же час я можу сама обрати, на що я витрачу ці кошти. І я обираю це не в моменті, тоді, коли я зайшла в магазин і вирішила, що мені потрібно якесь взуття, просто звідкіля. А я обираю це тоді, коли я сама свідомо прописую там свій бюджет. І от зі сторони структури у багатьох, хто не веде ось цей бюджет кожного місяця, вони не знають, коли та як їм зберігати. Але насправді найлегший варіант для того, щоб люди зберігали, це от кожного місяця вибираєте для себе дату перед тим, як ви отримуєте там свою зарплатню, наприклад, і ви перед цією датою прописуєте, що я в цьому місяці відкладу, наприклад, там 10-20% на збереження,
І далі, замість того, щоб вам їх відкладати, ви просто автоматичним трансфером ви відкриваєте собі аккаунти. Наприклад, якщо ви в Канаді, то можна відкрити savings аккаунт з вашим банком. Відкриваєте собі savings аккаунт і налаштовуєте автоматичний трансфер. Він вам автоматично все туди скидує. Або якщо у вас є інвестиційний аккаунт чи портфель, ви можете автоматично налаштувати переведення туди. Тобто, чим менше кроків вам потрібно зробити для того, щоб ці гроші у вас опинилися на тому аккаунті, де ви зберігаєте їх, тим буде вам легше. Психологічний аспект цього – це те, що потрібно вміти також вчитися собі казати ні, вміти пріоритизувати якісь речі також, тому що ми іноді недооцінюємо той якийсь емоційний стрес, який довкола нас є, взагалі ситуації, через які ми проходимо. І тобто інколи хтось там заїдає якийсь свій емоційний стрес, хтось іде його закуповує. Ну тобто потрібно дуже також дивитися більш детально на через яку стадію в житті ви проходите, чому ви витрачаєте ці гроші, що вас тригерить витрачати гроші. І тобто я вважаю, що якщо людина пропрацює і психологічні свої тригери, і в той же час почне вести структуру і повністю автоматизує цей процес як збереження, то в принципі не повинно бути якихось перешкод для того, щоб люди могли зберігати. Але для цього потрібно позбуватися якоїсь інфантильності, що якось воно збережеться. Ні, потрібно мати чітку структуру. Свідомо. Так. Якщо ми вже плануємо робити свій бюджет і якісь там збереження на майбутнє, що я зрозуміла, робимо дату, від якої ми постійно плануємо. Наприклад, сьогодні, 10 числа, я на свій аккаунт збереження скидаю там 10% від зарплати. Чи який має бути? Хоча б давай мінімально. Який відсоток має бути збережений? Можна починати із 5. Тобто, якщо ви ніколи не зберігали і ви прописуєте, і у вас реально дуже підтягує ремінь, якщо ви будете зберігати 20%, то почніть з чогось меншого. І потім вже поступово додавайте більше, потрошки. Тобто, це так само, якщо ви, наприклад, підете і скажете в один день, я хочу піти сісти на дієту і нічого там не їсти з того, що я люблю, то, скоріш за все, ви посидите на тій дієті тиждень-два, і потім ви зірветеся і підете щось собі купите. Так само і з фінансами. Якщо ви повністю в один місяць вирішили все, я буду витрачати тут зовсім по-іншому, це також, скоріш за все, у вас знайдеться якийсь тригер, який все одно вас поверне в ту ситуацію, де ви будете витрачати ті гроші. Тобто, якщо вам 20% зараз забагато, ви не можете прожити нормально, почніть з 5 і потім вже поступово підвищити той відсоток. І чим довше ви будете кожен місяць пророблювати свій бюджет, тим більше ви самі будете розуміти, куди, можливо, у вас зливаються гроші на якісь речі, які насправді вам не потрібно було купувати. Ви також будете розуміти, як вам розподіляти ті гроші на майбутні місяці, розуміти сезонність своїх витрат. Тобто, знаєте, колись у вас там 3 подружки, у всіх день народження в один місяць. Тобто, такі ситуації, це все допомагає контролювати і не гроші вами керують, а ви керуєте грошима. Ми вкладаємо все на, я б не хотіла сказати чорний день, на екстрений день. Чи ми можемо туди лізти і деякою мірою чіпати ті гроші і користуватися ними протягом певного періоду часу? По-перше, якщо у вас немає жодних збережень, вам потрібна подушка безпеки. Я не люблю назвати це чорним днем, тому що чорний день, він нібито ніколи не наступає. Подушка безпеки – це більше для того, що ось, наприклад, не знаю, у вас зуб заболів, вам потрібно піти до стоматолога, вам вже не потрібно переживати, що от в мене немає грошей, це така велика сума, у вас вже є ваш резерв, ви можете з нього взяти якісь кошти і потім його поступово тоді повернути. Щодо якихось спонтанних покупок, якщо ви, наприклад, хочете купити собі, не знаю, там, взуття зимове, але ви не можете з однієї зарплати собі його дозволити, то ви можете собі прописати, що я буду 3 місяці відкладати на це взуття, наприклад. Але не раджу робити це з резерву або з якихось ваших інвестиційних акаунтів. Це повинна бути більше яка сума, яку ви поклали, і ви її більш-менш не чіпаєте. Якщо, звичайно, ви її не зробили якусь ціль, що ви відкладаєте спеціально там на оцю поїздку, час прийшов, ви пішли купувати собі білети на цю поїздку. Таким чином тоді так, звичайно. Але також є економічна така теорія того, що
Наприклад, якщо ми знайдемо $10 або $100 на вулиці, ми порадіємо дуже цим $100 і там, наприклад, відкладемо їх на якісь там свої збереження. Або витратимо. Неважливо, що ви з ними зробите. Але в той же час, тоді, якщо у вас вже є відкладені ці $100 і ви їх втратите, то якби емоційний ефект цього негативного, він перебільшує позитивний. Тобто, коли ми знаходимо гроші, позитивність емоцій не перебуває, коли ми їх виймаємо зі своїх збережень. І так само цей ефект працює з тим, коли ми вже відклали гроші, і ми сказали собі, що ми їх чіпати не будемо, а потім ми йдемо і беремо ті гроші і витрачаємо їх на якісь нецільові наші рішення. Тобто довгостроковий емоційний ефект, він негативний. І тому для багатьох людей це працює, тому що вони для себе виділяють, що ці гроші я не можу їм користуватися, тому що потім цей негативний ефект, коли ти щось потратив, витратив, і такий, через там 24 години ми ж не треба жалієш про це. Тобто це досить також з економічної теорії такий ефект він існує. Тому, коли ви вже відклали, таким чином вам буде складніше піти і взяти з цих грошей, якщо ви просто порівняно з тим, якщо ви просто сказали, ой, я відкладу, залишили їх на своєму аккаунті, вони у вас наче є, і ви їх витратите, і не буде у вас такого ефекту саме негативного від цих збережень. Як ти думаєш, чи варто взагалі боятися заощаджувати гроші, і де межа між цією заощадженістю і якоюсь скупістю? Угу. Мені здається, межа вона так, що от ви повинні для себе окреслити, що для вас комфортне життя, і ось по цій межі, якщо ви вже сходите до того, що ви не дозволяєте собі купити собі якісь речі, які б дозволили вам базове якесь комфортне життя в вашому розумінні, тоді це, мабуть, вже більше потрібно попрацьовувати, чому ви собі цього не дозволяєте. Але, як я вже до цього казала, якщо ви спочатку, коли ви отримуєте вашу зарплатню, ви першим чином відкладаєте ваші кошти, таким чином у вас вже не буде потім питань над тим, що чи не відклала я достатньо, чи, можливо, я ще щось можу зробити. Вже під кінець місяця ви, якщо ви вже собі проплануєте витрати на себе, і у вас щось залишиться, ви, звичайно, їх можете додати до ваших збережень, але це не дає вам також ситуацію, такий кейс, там, де у вас все одно є гроші на себе, і вам не потрібно обов'язково там скупитися і не купувати собі якісь речі, які б вам допомогли в вибудові вашого комфортного життя. Витрачати гроші треба, тому що, по-перше, це приносить деякою мірою задоволення. Якщо ти там витрачаєш на щось, що для тебе є інвестицією, там в твій проект, наприклад, ти, наприклад, купила собі... Мій гарний настрій інвестиція. Тут більше як. Якщо ти відкладаєш і там далі думаєш, що чим більше я витрачаю, тим більше заробляю, можливо, це так якось і працює. Але по факту ти заробляєш більше, якщо в тебе є якийсь ресурс, спосіб, як ти це робиш. Якщо, наприклад, тебе буде підвищення на зарплаті, то да, ти заробляєш більше. Якщо в тебе буде якийсь там новий проект, тому що ти пішла десь і, не знаю, сходила в спа, і там тобі прийшла ідея, то ти тоді більше заробляєш. Але для мене це завжди більше про якісь, потрібно робити ці поєднання, linkage, тобто, окей, я тут витрачаю, я думаю, що я буду більше заробляти, але як? Тобто в мене завжди, я трошки, можливо, більше, в мене структура в житті повинна бути, якийсь раціоналізм, тобто витрачати на себе потрібно, і витрачати на себе можна без якоїсь guilt-tripping, щоб себе не карати після цього, що тут я на себе потратилась, але це потрібно робити в міру, і це повинно, як би мовити, make sense в вашій ситуації. Якщо ви ледве там кінці з кінцями зводите, а ви там ходите в спа кожен тиждень, це, звісно, це питання. Тобто це повинно бути підлаштовано під те, скільки ви заробляєте, яка у вас зараз ситуація, які у вас фінансові цілі, і наскільки швидко ви хочете тут саме дійти. Чому багато хто вважає, що жити тут і зараз – це набагато краще, ніж заощаджувати і планувати на майбутнє? Мені здається, досить важливо розуміти зовнішній такий світ, що впливає на людей, тому що це стається не тільки про гроші, те, що жити тут і зараз. Це також про те,
що люди в цілому, у них, можливо, якийсь емоційний стан, щось впливає на те, що вони не мають такої віри, що от, знаєте, там завтра прям настане. І якщо ми беремо, наприклад, людей, які зараз живуть в Україні, у нас в країні воєнний стан. Тобто люди, в них може бути такий стан, що от, можливо, завтра для мене не наступить, тому я і не буду про це хвилюватися. Але, як на мене, це така позиція, яку також потрібно попрацьовувати, тому що, скоріш за все, якщо відсотково подивитися, вирогідність, що завтра настане, вона все ж таки є. Але якщо ви зараз, наприклад, взяли кредит, тому що вам хочеться таких швидких емоцій, тому що живу зараз, там вже якось розберемося в майбутньому, це не найкраща позиція, тільки з того, що вам все одно потрібно буде цей бюджет, цей кредит якось виплачувати. Ви не знаєте, у вас немає якоїсь оцінки цього, як це повпливає взагалом на ваші фінанси. Тобто, з цієї точки зору, як на мене, жити в моменті, коли, наприклад, ви поїхали десь зі своєю родиною і не сидите в своєму телефоні, це одна річ. Але жити тільки одним днем і не планувати на майбутнє, як на мене, це трошки може бути як безвідповідальність саме до самих вас. Тому я вважаю, що все одно планувати це важливо. Тепер хотіла поговорити з тобою про стратегію фінансового росту взагалі. Який шлях до фінансової незалежності для сучасної жінки? Яким ти його бачиш для себе, можливо, і з якими ти могла б поділитися рекомендаціями для сучасної жінки 2025 року? Я вважаю, що для кожної жінки дуже важливо саме розуміти, як ви підтримуєте саме себе, не зважаючи на те, чи в відносинах ви, чи ні. Тобто, якщо ви зараз одна, то не шукати якоїсь можливості, що хтось за вас буде нести відповідальність. Тобто дуже важливо нести відповідальність сама за себе, і якщо від вас залежать якісь інші люди, наприклад, у вас є діти, то як ви будете нести відповідальність також за них. Дуже важливо розуміти, який у вас дохід, як ви його будете, як він буде зростати у вас, тобто мати якісь кар'єрні перспективи і працювати в цьому напрямку. Далі з тим, що ви отримуєте від вашої кар'єри, ці гроші їм керувати, тобто важливо, щоб у вас були ваші фінансові цілі. Звичайно, рекомендовано, щоб ви якмога швидше починали відкладати на пенсію, наприклад, але все інше це більш індивідуально. На що ви хочете відкладати, чи хочете ви будинок, чи ви хочете ви, можливо, там через 20 років поїхати в якусь навколосвітню подорож, тобто це більш індивідуально. Але важливо, щоб ви ті гроші, щоб ви їх змушували також працювати. Тобто ось ці дві, як би мовити, ідеї того, що у вас повинні бути власні кошти і ви повинні їми керувати, вони дуже важливі, тому що навіть якщо у вас з'явиться партнер, який буде приносити гроші в сім'ю і скаже вам нічого більше не плати, ви все одно повинні нести за себе відповідальність. Тому що якщо цього партнера не стане, то яким чином ви будете саме жити самі? Тобто, як на мене, у нас зараз час такий, коли вже ми відходимо від такої інфантильної позиції, що от я знайду собі там чоловіка, він буде за мене платити, все в нас буде супер, до позиції, де жінки вже починають більше і цікавитися цією сферою. У нас дуже багато класних українських жінок, які і досягають дуже багато чого. І тобто, мені здається, цей тренд, і я сподіваюся, це буде не тільки трендом, а більш такою нормою в нашому суспільстві. Його потрібно продовжувати, підтримувати і також давати жінкам можливості. Тому, якщо ви це слухаєте, сподіваюся, що у вас буде, як ви зараз пропрацюєте, можливо, свій кар'єрний шлях, або вже працюєте через нього, і у вас буде все добре, далі ви просто будете керувати якось. Якщо ми говоримо саме про фінансовий ріст, то у 2025 році це про якийсь онлайн-бізнес, який може бути активом чи пасивом, чи це більше про інвестиції? Тобто це поєднання. Тобто у вас все одно повинен бути ваш дохід, тобто коли ви будуєте свій капітал, ваші кошти повинні в цей капітал звідкись приходити. Тобто якщо вам, звичайно, батьки не залишили там $1 мільйон на рахунку, то вам цей мільйон потрібно якось збудувати. Інвестиції – це більше як допоміжний інструмент, який допомагає зрощувати ваші гроші. Але у вас повинна бути якась діяльність, яка приносить вам прибуток. І прибуток бажано такий, щоб він у вас зростав з часом.
Наприклад, якщо ви підприємець, то ви повинні ваш бізнес повинен зростати. Я вважаю, тут немає різниці онлайн-офлайн, тобто бізнес, він дуже багато критеріїв, які відносяться до того, який бізнес буде у вас в профіті, profitable, тобто тут вже більше залежить від аналізу ринку, але в цілому ви просто повинні розуміти, звідки у вас будуть приходити гроші на цей капітал. І дуже гарне є приклад в одна з моїх найулюбленіших книжок «Psychology of Money». Є приклад, як була людина, чоловік, і він був досить гарним і відомим в своїй сфері, тобто був мільйонером, і нібито, коли в тебе вже є $1 мільйон, не знаю, що тобі ще потрібно в житті. Якщо в тебе є вже $1 мільйон, ти їх можеш проінвестувати, і в тебе, в принципі, буде якийсь дивідендний дохід, і ти можеш навіть працювати, і в тебе буде все окей. Ти не повинен так хвилюватися за це в житті. І був також чоловік, який просто працював прибиральником в якійсь американській школі, тобто на мінімальну якусь зарплату, але під кінець життя мільйонер, який заробляв дуже багато, він ці всі гроші, можна сказати так, протринкав на дорогі автівки, на речі, які нібито нам приносять статус, але по факту всім на них все одно. Типу, ти знаєш, там їдеш в якоїсь дорогій машині, думаєш, всі на мене дивляться, але по факту там 90% людям... Так, 90% людям їм все одно на те, що ти їдеш в цій дорогій машині. І таким чином, під кінець життя, мільйонер, він був в боргах, в нього по факту було банкрутство, в нього забрали всю його естейт, тому що він винен був гроші іншим людям, але той чоловік, який був janitor, прибиральником, він настільки грамотно відкладав свої гроші, що під кінець життя в нього був мультимільйонний капітал, який він потім ще задонатив в різні асоціації. І тобто його світ запам'ятав як філантропа, як людину, яка допомагає комусь іншому. Але якщо ми зустрінемо, мабуть, наша соціальна оцінка, якщо ти зустрінеш прибиральника десь, ти навряд чи подумаєш, що в нього там якийсь мільйонний капітал. Тобто це дуже багато нам показує, що тут не про те, скільки ви заробляєте. Якби капітал може збудувати будь-яка людина, але його потрібно будувати. І тому вам потрібен якийсь дохід, а як ви його отримуєте, це вже якби окрема дуже детальна тема. Тепер як ми можемо його отримати? Це про інвестиції, які на даний час є актуальні інвестиційні платформи, інвестиційні ринки, які працюють у 2025 році, як взагалі цим розпоряджатися, як керувати? Перше для нас. Взагалі, починаючи з бази, потрібно розуміти, що взагалі у нас є фондовий ринок, і тобто у нас є різні маркети, там, наприклад, США, є також у нас біржа в Торонтовська, є Лондон, є також в Азії, і дуже тут у нас перший рівень – це фондовий ринок. На фондовому ринку є компанії, тобто компанія, коли вона хоче піти від приватної до публічної, їм потрібно зробити IPO, Initial Public Offering, вони обирають так мовити ринок, на якому вони це будуть робити, вони там роблять цей вони IPO-шку свою роблять, і далі в них вже буде тікер. За цим тікером ми їх шукаємо і дивимося, як їх ціна буде змінюватися. І потім, коли ми розуміємо, що це таке фондовий ринок, для того, щоб нам мати доступ до нього, нам потрібен брокерський аккаунт. Якщо ви живете в Канаді, то тут, в принципі, у більшості великих банків у них є якийсь свій брокерська пропозиція, тобто вам потрібно просто відкрити з ними аккаунт. Також є такі платформи, як Wealthsimple, якщо хтось чув, це якби онлайн фінансова інституція, в них також є досить гарний аккаунт, але тут більше індивідуально, що вам вигідніше потрібно дивитися, тому що ціна цих аккаунтів, вони зазвичай там ціна йде за транзакцію. Я знаю, наприклад, є NBC банк, у них National NBF, якби їх частинка, то там нібито навіть є безкоштовно можна ці транзакції робити. Тобто такий аналіз зробити, який brokerage вам підходить найбільше. І якщо ви не в Канаді ви дивитесь, то можна також подивитися Interactive Brokers.
це така міжнародна платформа, в принципі, і з України можна інвестувати, і з інших країн також. І далі, коли ви відкрили цей брокерський аккаунт, там можна вибрати чи звичайний аккаунт просто, чи якийсь спеціальний аккаунт під ваші потреби. Тому що Канада, вона надає можливість людям інвестувати, наприклад, і з цього отримувати якісь плюшки. Візьмемо TFSA аккаунт. Почни з TFSA Tax-Free Savings Account. Це рахунок, де твій прибуток від інвестицій зростає без податків. Вкладаєш у акції, ETF або просто тримаєш готівку. І все, що заробиш, залишається тільки тобі. Це чудовий інструмент для накопичення на житло, машину, відпустку або просто на фінансову подушку. І ще бонус $50 за реєстрацію. Просто переходь за посиланням в описі. А якщо ти підтримуєш родину в Україні, використовуй додаток Wise для переказів. Це швидко, зручно і набагато дешевше, ніж традиційні банки. Перекази доходять буквально за кілька годин, без зайвих комісій і головного болю. Усі корисні лінки вже в описі під цим відео. Почни будувати свою фінансову стабільність прямо зараз і сьогодні. З цим аккаунтом ви можете інвестувати певну суму кожного року, і коли ви в кінці вирішите ці гроші вийняти з цього аккаунту, то вони не будуть налогооблагатися. Дуже важливо дивитися, детально читати про кожен з аккаунтів, але таким чином ви обираєте, які аккаунти ви хочете відкрити, і далі ви вже просто заносите туди свій кеш, і купуєте ось ці тікери, які ми казали, що компанія, коли вона робить своє IPO, у неї буде тікер. Типу ви купуєте, вводите тікер, обираєте, скільки акцій хочете купити, і купуєте. Або якщо це індекс, таким самим чином у індексу є тікер, ви його обираєте, обираєте, на яку суму ви будете купувати, і там, в принципі, все дуже легко, як це купити. І таким чином ви можете або вручну купувати, або автоматизувати, що, наприклад, кожного місяця в мене йде там, не знаю, $500 на індекс VOO, це індекс S&P 500. Як ти порадила, чи взагалі є сенс інвестувати на короткий період, на 2 роки, на 3 роки, чи є сенс чи є перевага більше в довгостроковому інвестуванні? Тобто 1-2 роки це прям дуже короткострокове. В такому сенсі вам, скоріш за все, тут потрібно робити повний аналіз ризику, навіщо ви інвестуєте за такий короткий період, чого ви хочете досягти. Скоріш за все, ви якихось надзвичайних результатів не побачите тільки тому, що складний відсоток або compounding interest, він не працює за такий короткий час. Тобто в інвестиціях довгострокових дуже важливо розуміти, чому люди це роблять, чому всі кажуть, що час – це важливіше, ніж сума, з якої ви почнете інвестувати. Тому що в інвестиціях, наприклад, якщо ми інвестували $1000, і у нас середній річний відсоток повернення 10%. Тобто за рік ми заробили, так мовити, $100, так? Наступного року, скажімо, такий же буде відсоток, 10%, але наш капітал, він уже $1100. Тобто наступного року ми вже заробимо не просто $100, ми заробимо $1010. І потім таким чином кожен рік ви заробляєте, по факту ви нічого не робите, але ви заробляєте більше. І якщо вам цікаво, я раджу подивитися, загуглити онлайн, наприклад, Compounding Interest Calculator або складний відсоток Calculator. І ви можете ввести суму, наприклад, якщо я буду інвестувати $200 кожного місяця, і там буде середній відсоток 10% повернення, то через 20 років скільки в мене буде грошей, і потім зробіть через 30 років. І ви побачите, що сума, вона там не просто подвоїлась, вона, скоріш за все, там 3-4 рази більше лише за 10 років. І це все тому, що працює ось цей складний відсоток. Тому довгострокові, короткостроково, вам найважливіше це так, щоб інфляція не з'їдала ваші гроші, і, можливо, якийсь невеликий відсоток, який ви зможете заробити. Але довгостроково у вас буде працювати складний відсоток, тому це має більше сенсу. Так. В чому секрет багатих людей? Як вони взагалі мають хист до того, щоб заробляти гроші? В чому їхня дисципліна?
Ну, по-перше, мені здається, дуже важливий аспект, що потрібно реально працювати. Тобто, мені здається, зараз у суспільстві ми живемо в такий час, коли досить багато людей хочуть швидких грошей і не готові вкладати той час і ту енергію, які ось люди, які вони до чогось прийшли. Якщо ви проаналізуєте ті рішення, які вони робили в своїй кар'єрі або в своєму бізнесі, вони насправді займали дуже багато часу з їх персонального життя. Тобто, щоб дійти до такого рівня, як ми, наприклад, думаємо, якихось мільйонерів, мільярдерів, тобто потрібно розуміти, що це не прийде просто з небес якось до вас, чи це не прийде, тому що ви будете працювати 2 години в день. Зазвичай вам потрібно працювати і бути готовими, що ваше життя, воно в певній мірі буде залежати також від вашої кар'єри. Ось, наприклад, для мене я працюю, я розумію досить гарну траєкторію, куди я йду, але я також бачу, як люди, які вже працюють в цій же сфері багато років, вони реально, у них навіть не те, що баланс між work-life balance, у них більш як work integration, тобто робота інтегрована в їх життя. Тобто те, що вам потрібно працювати, це норма. Тобто не потрібно від цього якось боятися чи тікати. Тому що це саме те, що допомогло цим людям заробити їх гроші. Якщо ви подивитесь на Білл Гейтса, я не думаю, що він там в 35 років сидів на Мальдівах в місяць і нічого не робив. Типу ця людина, він реально постійно працював. Тобто це один аспект. А інший аспект, що ті зароблені гроші, вони реінвестували, вони знаходили їм місце, де їм потрібно далі працювати. І зазвичай у таких людей у них є своя структура, тобто яким чином вони з цими грошми працюють. Тобто перше – це заробляти і бути готовими для того, що вам потрібно працювати, для того, щоб чогось досягти. А друге, це те, що ви повинні вміти ці гроші далі використовувати, а не просто спускати в повітря. Тому що 50% це заробити, але якщо ви заробили і не знаєте, що з ними робити, ці гроші у вас просто кудись зникнуть. Інші 50% – це вміти втримати гроші. Тобто це найважливіше. Якщо ми плануємо якісь великі заощадження, ми, так сказати, ми не чіпаємо ці гроші, ми про них забули, вони лежать і вони на майбутнє. Тобто без них ми маємо якось навчитись жити і не думати, в мене там копійка за спиною. Для того, щоб ви розуміли, що у вас є копійка за спиною, у вас повинна бути подушка безпеки. Тому що таким чином, якщо навіть у вас щось станеться, у вас є гроші, які ви можете взяти. А ті довгострокові, якщо у вас вже є подушка безпеки, то вам і не потрібні ті довгострокові ваші якісь інвестиції або довгострокові ваші збереження, тому що у вас просто немає потреби для того, щоб їх там чіпати. Якщо б ти порадила найефективніші звички, які б могли змінити життя людини за 6 місяців, які б вони були? Це досить залежить від того, де ви зараз знаходитеся. Скажімо, якщо ви зараз у вас є борг, то я б, це, мабуть, навіть не звичка, це дія більше, щоб я першим чином би зробила. Це я повністю прописала всі ваші борги, детальну їх структуру та зробила план, як ви будете їх виплачувати. Якщо у вас боргів немає, але у вас немає системи, то я б тоді поробила вже, сфокусувалася на звичці вести свій бюджет і робити це регулярно, для того, щоб розуміти, як саме ви витрачаєте свої гроші і де, можливо, ви б могли оптимізувати їх для того, щоб зберігати більше. І останнє, якщо у вас вже є якийсь ваш капітал, то я б рекомендувала почати вивчати саме сферу інвестицій і самим трошки більше, щоб ви розумілися на цій темі, тому що навіть якщо ви вирішите одного дня віддати якійсь іншій людині, сказати: все, ти з моїми грошима там роби щось, там інвестуй. Як на мене, це не супер відповідально навіть до ваших грошей. Ви повинні все одно якось розуміти, що з ними відбувається. Тепер я хотіла поговорити про гроші та емоції. Дуже багато хто каже, що до грошей треба відноситись емпатично, треба їх любити, треба за ними доглядати, мати якийсь, наприклад, $1 чи 2 американських в гаманці, щоб притягували удачу. Чи взагалі гроші і емоції – це щось поєднуване, чи це більше як забобони, які були ще з давніх віків, нам передавалися, і ми думали, що гроші люблять тишу, наприклад, або ще.
Ну, в мене раніше також $100 було в кейсі під айфоном, і я це десь там почула чи вичитала, що це тому, що я так бачила, нібито, що в мене є все одно ці $100, які там лежать, і що навіть якщо в мене буде все погано, в мене будуть ці $100, але з часом я перестала, їх просто вийняла, тому що я зрозуміла, що в мене вже є подушка безпеки, в мене вже є мій, так би мовити, баланс, який, що якщо щось станеться, в мене гроші є, я це знаю, тобто мені не потрібна ця reassurance, так би мовити. Але в цілому я скажу, що якщо у вас є якісь ритуали, які для вас працюють, і вони вам слугують позитивним тригером до чогось, то хай так буде. Тобто це для кожної людини немає такого, якщо ви, звичайно, всі свої збереження тримаєте десь там під подушкою, то це вже тоді так questionable, тут вже питання є, тому що чому ви ці гроші ніде навіть не покладете під якийсь мінімальний відсоток, щоб у вас хоча б вони не втрачали цінність, тоді так, це питання. Але якщо ви там якоюсь одною стороною викладаєте всі купюрки в вашому гаманці, це, якщо для вас це працює, то нічого поганого не здається. Тобто це більше про забобони, про самі. Це так, те, що працює для різних людей. От комусь там, не знаю, йога допомагає прям розслабитися і щось там нове дізнатися, комусь не допомагає. Тобто це, мені здається, якщо от вам подобається $100 у вас там на телефоні, то пускай вони у вас там будуть. Тобто будете їх бачити, вони вам щось там нагадують, можливо. А як насчет того, коли люди кажуть, що гроші – це енергія, що її треба притягувати? Чи віриш ти в це? Я вірю в те, що енергія потрібна, щоб працювати. А саме в грошовому, тобто в мене не було в моєму досвіді, тобто я розумію дуже раціонально, мабуть, як гроші працюють в плані того, що ти їх інвестуєш, і вони зростають, і навіть якщо я там буду, мабуть, в якійсь депресії, не дай Бог, то все одно компанія, в яку я інвестувала, вона буде зростати. Тобто в мене досить таке раціональне до цього ставлення, тому що мені здається, ти повинен більше бути, так би мовити, в енергії і в ресурсі для того, щоб ти міг працювати і зростати, для того, щоб приходили тобі кошти чи з твого бізнесу, чи з твоєї кар'єри. Тобто, щоб ти таким чином в тебе була енергія працювати. Але в цілому я не дуже вірю от саме в якусь там грошову енергію, що типу в мене там я можу намедитувати собі гроші, чи я можу там якось візуалізувати собі гроші. Ні. А як щодо кредитної історії в Канаді взагалі? Це для мене було трішки дивно, тому що я зазвичай не звикла користуватися кредитками в Україні, тому що розумію, якщо я користуюсь кредиткою, значить в мене недостатня кількість грошей, яку я отримую, і або я неправильно ними користуюсь. Чому використовування кредитної карти це є норма? Дуже важливо розуміти, що кредитна історія в Канаді, вона дуже важлива, навіть для того, щоб там зняти квартиру, наприклад, у вас попросять вашу кредитну історію. Якщо ви захочете автівку десь купувати, і це буде у вас довгостроковий кредит, тут також вони попросять кредитну історію. Та навіть для іпотеки вона вам потрібна. Тобто вибудовування, вона дуже важлива. Але плюс в Канаді, того що з кредитними картками, ви отримуєте також деякі плюшки, тому що ви отримуєте або кешбек, або якісь бали. Тобто дуже важливо в Канаді ось цим користуватися. Тому що я от скажу, наприклад, я користуюся також кредитною карткою, потім її просто виплачую в кінці місяця, але мені ось ці мої бали, які я назбирала за останній рік, вони мені оплатили мої там квитки на літак, коли я от буду їхати в відпустку. Туди і обратно повністю за літаки, по факту, мені там платити не потрібно було. Я все балами своїми заплатила, тільки тому, що я весь рік цією кредиткою користувалася, але кредиткою потрібно тут користуватися таким чином, що ви не те, що витрачаєте все, що вам дають, тому що тут кредитні ліміти можуть давати просто супер великі. Ви витрачаєте те, що ви забюджетували. І просто в кінці місяця тими ж грошима, які ви могли просто з вашої дебітної карточки витратити, ви їх просто кладете туди, але при цьому ви ще заробили або якісь бали, або якийсь кешбек, в залежності від того, яка у вас картка. Але якщо ви не оптимізували цей процес, то я реально дуже рекомендую вам цим зайнятися, тому що є дуже вигідні картки, і що в Канаді, що в Америці люди просто оплачують собі там, в залежності від того, скільки ви витрачаєте, але оплачують собі на досить там гарні і відпустки, або купують собі щось. Тобто цим потрібна, це досить цікава функція. В Україні ж це по-іншому. В Україні це кредитний ліміт, це дійсно, це щось, коли у вас вже немає грошей. Це, звичайно, також вибудовує якусь кредитну історію, але це не настільки incentivized, тобто в Україні ви не отримуєте бали за те, що ви витрачаєте гроші з кредитки,
А тому в Україні я б з цим трошечки була більш обережніша, тому що це не має настільки великого значення, як в Канаді. Угу. Тобто в Канаді користуватися кредиткою – це норма, навпаки, це навіть перевага, це тобі допомагає в житті. Але ж по факту, якщо так подумати, я ж можу все купити собі, наприклад, машину із дебіторської карточки. Ну, і взагалі, що за стратегія, трішки не зрозуміла, але те, що ти назвала, що це дає певні переваги, як кешбек, як якийсь відсоток, там, наприклад, ти можеш навіть коли ми говоримо про кредитну картку тут в Канаді, то це більше як про security. Кредитна картка, вона, наприклад, захищає досить багато ваших покупок. От я наведу приклад, я купувала там своїй мамі авіабілети через свою кредитну картку, в неї їх супер затримали, але я через цю кредитну картку можу все одно податися на те, щоб мені оплатили готель, в якому вона там, наприклад, залишалася. Тобто кредитна, якби в Канаді, як на мене, це окей користуватися кредитною карточкою, якщо ви добре розумієте, як ви будете її виплачувати. Якщо ви там не виходите за свої ліміт того, що ви можете собі дозволити, то ви навпаки витрачаєте гроші і ще щось отримаєте. Тому тут я нічого такого проти цього не маю, тому що я сама цим користуюся. Окей. Тепер поговоримо про майбутнє довгострокове планування. Чи варто заощаджувати на пенсію в 30? Тому що, знову ж таки, порівнювати з Україною, я буду порівнювати з Україною, тому що я тільки приїхала в Канаду, тому я все порівнюю з Україною. До 30 дорослі не намагаються заощаджувати на майбутнє, вони живуть собі, насолоджуються, подорожують, тому що вважають, що в 60 вже не так цікаво подорожувати, і воно вже не потрібно. А тут в Канаді до 30 всі навпаки працюють так наполегливо, а в 60-50 років вже подорожують і насолоджуються світом. Тобто оце планування до 30, наскільки воно взагалі ефективне і чи треба цим займатися? На мою думку, чим раніше ви почнете інвестувати, тим це буде ефективніше та важливіше, тому що в інвестиціях дуже велику роль відіграє час. Тобто візьмемо як приклад Уоррен Баффет, один з найвідоміших інвесторів, які в нас є в світі. Він почав інвестувати ще з свого тінейджерського віку. І за той час, який в нього був з 15 років і до 80, майже під 90 років йому зараз, це ось цей весь час його гроші, вони були під складним відсотком. Тобто вони не просто подвоювались, вони в декілька разів ставали його капітал більшим тільки через те, що в нього був ось цей час. В той же час є наведені приклади, коли інвестори вони починали інвестувати в 30 років, у них середній відсоток повернення був більше, ніж там у Уоррена Баффета, але їх гроші вони навіть близько не порівнюються з його, тільки тому, що в них було менше часу, щоб ці гроші вони працювали по факту. Тому тут в Канаді дуже багато саме government, він намагається людей так надавати incentives для того, щоб вони починали на пенсію раніше відкладати, для того, щоб вони взагалі інвестували. Тобто, чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше грошей у вас буде, навіть якщо ви почнете з якоїсь маленької суми. Тому тут це досить популяризована думка, але в той же час в мене тут і всі мої друзі канадці, вони також подорожують, все ж таки, вони, можливо, в якихось моментах більш заощадливі, але все одно вони будують кар'єру, але й подорожують, але це все в якомусь такому, вони це роблять не занадто багато, але все одно вони вміють так. І на мою думку, коли у вас до пенсії будуть вже кошти, тобто у вас вже діти виросли, ви вже можете жити своє краще життя також. Тобто тут, якщо ви підтримуєте себе в гарному фізичному стані, і тут багато людей це роблять, тих, кого я знаю, то ви потім можете керувати своїми грошима і жити своє життя. Тобто життя не закінчується після 30. А як щодо сімейного бюджету? Як ти взагалі відносишся до спільного бюджету і як ти відносишся до індивідуального бюджету? Чи нормально мати свій власний бюджет і не залежати від партнера? Я повністю нормально до цього відношуся. В моїх відносинах у нас є наші
спільний бюджет. Це, наприклад, на якісь речі, які ми разом витрачаємо, там їжа, квартира, комунальні, ну такі витрати, які у нас сумісні. І в кожного є свій бюджет, в мене свої заощадження, в нього свої заощадження. Можливо, це трошки по-іншому працює для людей, які вже одружені. А в плані того, що якщо у них з якоюсь консолідацією можуть бути якісь бенефіти на податки. Але в кінці кінців я вважаю, що досить важливо мати також власну фінансову незалежність, тому що ти ніколи не знаєш, що буде завтра. І таким чином, для мене це повністю ок, того що тільки основні речі, і я, і мій партнер, ми на них виділяємо кошти. Як виглядає грамотне фінансування, довгострокове планування для жінки, яка залежить від свого партнера? А можливо, у тебе були якісь кейси, де жінка могла самостійно накопичувати, фінансувати своє майбутнє життя? Чи взагалі, коли жінка безробітня, це мало ймовірно? Якщо немає ніякого доходу в жінки, то я не знаю, звідки їй взяти гроші, щоб їй якось мати збереження. Тобто, з цієї точки зору, як на мене, якщо жінка безробітня, то в неї повинна бути або якась домовленість з її партнером, що він виділяє суму для неї якщо, наприклад, ви працюєте вдома, прибираєте, готуєте, сидите з дитиною, тобто, якщо це все транслювати в чийсь інший труд, так би мовити, то це все якісь кошти. Тобто, якби я була в ситуації, де я не можу нічого заробляти, тому що я там сиджу вдома, я б тоді вже, скоріш за все, домовлялася зі своїм партнером про те, що якась сума повинна виділятися з його грошей, які він заробляє десь на роботі, за те, що я по факту роблю тут безкоштовно вдома. І тоді б з цих грошей я б вже якось відкладала на свої потреби, тому що інакше, я б не дуже хотіла сама в такій ситуації бути, де я і не працюю, і ніяких грошей не отримую, повністю залежна. Тобто, як на мене, це не найздоровіший варіант, тому що, знову ж таки, ви повинні нести відповідальність за себе, і якщо у вас є там діти, наприклад, за ваших дітей. А в такій ситуації я не впевнена, як цю відповідальність можна понести. Я зрозуміла. А якщо, наприклад, обидва партнера працюють, яку б, можливо, суму можна було вносити в спільний бюджет? 20% від зарплати чи 30%? Такого відсотку статистично я б не виділила. Це дуже залежить від того, скільки у вас квартира ваша чи іпотека, і скільки ви там на їжу витрачаєте. Тобто такої б якоїсь статистичної суми я б не виділила, якщо чесно. Але якщо прикинути, я б, мабуть, уявила, що можливо десь 20-30%. Але я просто, якщо ви тільки вирішуєте жити разом, або якщо ви живете і вирішили внести нову систему, я просто б сіла, проаналізувала минулий місяць або 2-3 місяці ваших всіх витрат, подивитися, де були оці суміжні витрати, підрахувати їх всі разом, розділити на 2, і буде у вас сума, яку ви повинні надавати. 3 речі, які б можна вже було зробити прямо зараз зі своїми грошми. Наприклад, якщо є деякий капітал, там невелика сума коштів, що б можна було з ними зробити вже прямо зараз? По-перше, я б почала цікавитися інвестиціями, я б почала з базових курсів про інвестиції та про те, як керувати вашими грошима. Як мінімум, ваш резерв, тобто ваша подушка безпеки, вона повинна у вас бути на savings account, тобто навіть якщо це на якийсь високий відсоток, вона повинна бути у вас, він все одно вам повинен капати, поки ви вирішите, куди ви ці гроші будете класти. Тобто і далі я б почала вже цікавитися тим, які у вас фінансові цілі, і цікавитися саме інвестиціями та як ви б могли цим займатися. Можливо, в тебе є якісь курси, які ти проводиш, тому що я бачила в Інстаграмі, ти пропонуєш курс про фінансову незалежність, про те, як правильно вести бюджет. Що плануєш, які в тебе взагалі плани на майбутнє? Наразі, насправді, я саме пропоную продукти для кращого
фінансового контролю, тобто це річний шаблон бюджету та місячний шаблон бюджету, а також окремий шаблон для того, щоб ви могли прорахувати, як ви виплатите борги, якщо у вас їх декілька, тобто це більше боргова стратегія, але також в наступних місяцях будуть виходити окремі продукти, щоб так можна цільово вирішувати ваші проблеми. Тобто першим рівнем буде такий продукт про борги та як їх виплачувати і більше в них не заходити. Другий буде про таку фінансову грамотність, тобто як вам керувати грошима та як робити так, щоб у вас насправді з'являлися ці збереження. І третій курс це вже буде база для інвестицій, тобто базовий курс для того, щоб зрозуміти, як почати, де починати і куди рухатися. І це буде дуже гарним підґрунтям для також майбутнього навчання, яке буде вже більш детальним, скоріш за все, більше під кінець літа вже. Даша, для мене це було дуже цікаво. Взагалі дуже багато корисної інформації для себе дізналась. Я обов'язково поцікавлюсь твоїм курсом, як тільки ти його запустиш. Мабуть, я одна з найперших, яка зареєструється, ну чесно, тому що дуже цікава була розповідь, дуже корисна. І якщо вам також сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть своє враження в коментарях, підпишіться, будь ласка, на Дашин інстаграм-аккаунт, який буде залишений в описанні під відео. І підпишіться також на мій канал, на Дівчачий Вайб, тому що на моєму каналі ми розпаковуємо життя і кожну дівчинку разом. Дякую тобі, Даша. Дякую тобі також велике.